Черкаські атовці просять створити спеціальну комісію, яка вирішуватиме земельну долю учасників бойових дій. Членів органу пропонують обирати на конкурсній основі. Усе мотивують неналежним виконанням екс-заступника міського голови Геннадія Шевченка відповідних обов'язків. Як приклад, наводять ситуацію з виділенням земель атовцям на смітнику і просять депутатів не підтримувати рішення про надання ділянки безпосередньо пану Шевченку. Також клопочуть за доведення до ладу спрямованих бійцям земель. Колишній заступник міського голови Шевченка Геннадій Юрійович не займався в повному обсязі вирішенням наболілих питань, переслідуючи при цьому власні корисні інтереси, що призвело до конфліктної ситуації та виникнення несправедливого відношення до своїх побратимів-ветеранів АТО. Уже поза сесійною залою атовці подискутували із згаданим вже екс-заступником мера. Останній їм закинув публічне оголошення неправди щодо нього. Натомість в нього поцікавились, чому той ратував за надання їм ділянок на болотах, а собі взяв у хорошому місці. Після чвару в публічному закладі вирішили продовжити бесіду подалі від камер. А чи я получив в болоті? А ти в місті? Я не в місті. Я не получив в місті.